Йоу-йоу-йоу, ЖК Барі, закарпатський реп. Воу-воу-воу, 2017, я-я-я-я. Короче, рішив я репчик скласти про наше життя і охірової власти. І все Закарпаття, гуто будь обрила для підкорення світу. Природа нас вчинила, судьба закарпатця не дуже проста. Неповна освіта, тяжкое життя. Ноги після школи рвуться в ужну, а самі розумні йдуть в ПТУ. Ну а ми з цим борами чинимо візи. Дорога на Чехи, пакуємо валізи. Роботи в країні нашої нема. Державна криза, на сході війна. Ага, державна криза, на сході війна. Ага. А ще псевдобраття, Крим наш забрали, а пак на Донбас, бо тихому напали. Ну давайте тепер не будем о війні, а лучше розкажу, як живемо у селі. Ще з самого дєтства нас учать робити, город перекопати, грибу посадити. У 6 часу рано нам треба вставати, худобу пошорити, курям їсти дати. Ще сонце не ушло, а в руках уже коса, фатіло косиціно, доки є ще роса. А пак на то діло йдуть молодиці, розтрясують траву, файні в них гузиці. Я гузиці, гелавор. А в суботу ввечері йдемо на вечорниці, відчуємо до рана, бо з нами молодиці. І все Закарпаття, наш рідний край. У нас все буде добре, не переживай. Із якого силу мене не бив дурман. Я знаю, що в світі number one. І все Закарпаття, наш рідний край. У нас все буде добре, не переживай. Із якого силу мене не бив дурман. Я знаю, що в світі number one. Я знаю, що у світі number one. Ха-ха, яу-яу. А що ще я можу розказати про настрій? Кожний чоловік робив настройці не раз. І кожний си думать, обим не проспав, поки зрана не убив, та тож день пропав. Но є і такі, що хотять місто злиняти, обинич не робити і гроші вже мати. Я простий собі пацан, не хочу жити в Мукачеві, лиш бо мій трек ваші машини розкачував. Цей текст для вас я писав по приколу, пацанчики з села, живу собі кайфово. Мені не треба ні грошей, ні слава, лиш би за мене добрим словом задали. І все Закарпаття, наш рідний край. У нас все буде добре, не переживай. І з якого силу мене не бив дурман. Я знаю, що у світі number one. І все Закарпаття, наш рідний край. У нас все буде добре, не переживай. І з якого силу мене не бив дурман. Я знаю, що у світі number one.